Доброго дня, шановні колеги. Ми починаємо прес-конференцію учасників ініціативної групи 1 грудня, на якій ініціативна група 1 грудня оприлюднить звернення до українського суспільства напередодні виборів до Верховної Ради України. Нагадаю, що до ініціативної групи війшли і це звернення підписали В'ячеслав Брюховецький, Богдан Коврилишин, Семен Гузман, Володимир Гурбулін, кардинал Любомир Гузар, Іван Дзюба, Мирослав Маринович, Мирослав Попович, Євген Сверстюк, Вадим Скоротівський та Ігор Юхновський. Сьогодні на прес-конференції у нас від ініціативної групи є присутні пан Мирослав Маринович, пан В'ячеслав Брюховецький, пан Мирослав Попович, пан Ігор Юхновський, пан Євген Сверстюк і пан Вадим Скуратівський. Перше слово і можливість зачитати звернення від ініціативної групи я надаю пану Мирославу Мариновичу. Дякую. Добрий день, шановні пані панове. Звернення має загальне гасло «Берімо відповідальність на себе». Дорогі співвітчизники, виконую парламентських виборів 28 жовтня 2012 року мобілізувати серед нас і задля нас усіх морально стійкий настрій. Україна зневірена. Ця зневіра є вже душевною хворобою. Її найглибша причина не зовнішня, залежна від політики, багатіїв, влади чи опозиції. Зло, яке відчуваємо, бачимо і усвідомлюємо щодня, це лише наслідок, який загострює наш стан. Найжорстокіша причина у нас самих. Проте ми віримо, що в нашому суспільстві є потенціал здоров'я і мудрості. Наша віра не є романтичною надією. Наша віра у наше суспільство – це важке, але життєво необхідне зусилля. Подолайте у собі ілюзію, що хтось зробить що-небудь замість вас. Ніхто, окрім вас, не подарує вам доброго життя і не відкриє світлого майбутнього. Позбудьмося цієї ілюзії, і разом з нею зникне і зневіра, а з'явиться воля. Наш єдиний шанс – це наша безумовна відповідальність кожного особисто і всіх нас разом, як єдиної національної спільноти нормальних, розумних, мислячих людей, що хочуть добра собі, своїм дітям і своєму ближньому. Ми закликаємо вас до першого і найважливішого зусилля – взяти участь у голосуванні 28 жовтня і зробити осмислений політичний вибір, який буде відповідати вашій совісті і думці про майбутнє ваших дітей та онуків. У нинішній ситуації моральна втеча, нейтралітет чи байдужість стануть злочином і зрадою. Пам'ятайте, ніхто не може купити ваш голос. У вас немає жодних зобов'язань перед тими, хто на вас тисне. Ви відповідальні перед собою. Ви голосуєте, відкинувши все, крім свого власного розуміння потреб нашого суспільства. Окрім голосування, закликаємо вас зробити зусилля громадянської активності. Не мовчіть про зло, не толеруйте і не дозволяйте порушувати виборчі правила. Не бійтеся зловмисників, бійтеся тільки власної совісті. Повідомляйте про кожен випадок зловживань чи можливих фальсифікацій національним і міжнародним спостерігачам. Закликаємо учасників виборів, а понад усе працівників Центральної виборчої комісії та кожної виборчої дільниці. Не ставайте співучасниками зла. Не виправдовуйте себе думкою, що від вас нічого не залежить. Ви не є заручниками ситуації, ви не є гвинтиками системи. Кожен антилюдський задум ставав можливим для здійснення завдяки слабкодухій думці мимовільних виконавців про їхню нібито непричетність.
Ви причетні, бо обрали відповідальність. Від вас залежить чесність у підрахунку голосів, вибору людей, а отже наша спільна доля. Не втратьте гідність, вона занадто важлива для нас усіх. Не зігніться під злом. Цей імператив не мовчати і не стояти осторонь, коли перед твоїми очима зло, однаковою мірою стосується й нас, учасників ініціативи 1 грудня. Саме тому ми звертаємося до нинішньої влади в Україні. Не покладайтеся на те, що нечесним шляхом можна здобути тимчасову успіх. Він обернеться катастрофою, якщо людська безнадія перетвориться на ненависть. Нинішня влада на чолі з президентом України несе пряму відповідальність за демократичний і вільний характер виборів. Той факт, що жодна державна інституція в Україні не користується авторитетом і довірою людей, є важкою оцінкою вашої діяльності. Запам'ятайте ці слова. Вони є простою і неголосною людською правдою, проти якої маліють і стають немічними будь-які виверти і виправдання. Ваше ставлення до людей зрозуміле. Ваші наміри і дії достатньо прозорі, ілюзій немає. За останні 2 роки ви майже не чули свого народу, хоч саме він мав би бути найбільшою опорою для будь-якої доброї справи, що її планувала цивілізована влада. Те, як відбудуться парламентські вибори 2012 року, є рубежем, за яким оцінки українського суспільства і світової спільноти можуть стати вироком. Жодні помилки попередників не виправдовують свідомі злочини наступників. Вас оцінять за вашими ділами. Без надії, однак із особистим зусиллям, зі спокою, спираючись на свій досвід і пройдений шлях, закликаємо вас – не чиніть зла. Воно повернеться проти вас. Не зупиняйте Україну. Але найбільшу відповідальність ми, як суспільство, повинні взяти на себе. Ці слова мають практичний сенс і конкретний вияв. Ми віримо у великий потенціал активності українських громадян. Мури, які вже падали під наступом людей, неминуче впадуть знову. Ясна і добра перспектива для України досяжна. Вона залежить від нашої здатності навчитися діяти як один національний і громадянський організм, визначати і змінювати владу, чути один одного і досягати мети. Небайдужістю і особистим зусиллям ми повинні відновлювати і щоденно виховувати у собі інстинкт господаря, чия колективна воля, конструктивна або протестна, є наймогутнішою силою у рідній країні. Україна існуватиме і після виборів. Вона назавжди. Хай за українською надією стоїть не ілюзія, а велике зусилля людей. Не мовчіть про зло. Не ставайте співучасниками зла. Не чиніть зло. Не плекаймо ілюзій. Зробімо вибір. Берімо відповідальність на себе. Усе залежить лише від усіх нас. Дякую. Дякую, пане Владиславе. Зараз кожен з учасників ініціативної групи скаже кілька слів, і потім матимете нагоду задати запитання. Запрошую до слова пана Мирослава Поповича. Слухаючи це звернення, що ми його написали, я немов би полемізував із автором і з позиції середньої людини. Ну що, до чого кличе це звернення? Що ми можемо зробити тим, чи ми прийдемо, чи не прийдемо на вибори? І взагалі, до чого тут совість, коли йдеться про політику? А в політиці важать гроші і влада. От саме тому, що вона склалась така суспільна система, коли
втрачаються, як би сказати, сантиметри за сантиметром, втрачається мірила совісті, мірила моральності, і починає важити тільки те, що безпосередньо гріє вже людське єство. Саме тому ми вирішили звертатися до моралі, до моралі, яка має бути засадою усієї політичної картини. І тут не випадково перший акт, який має бути зумовлений нашим почуттям моралі і нашим почуттям відповідальності, це прийти і проголосувати. І не продати свій голос, бо так продається душа. Адже від цього, чесно кажучи, дуже залежить і загальний результат виборів. Тому що люди, які зневірилися, вони більше за всіх думали, більше за всіх переживали, шукали якоїсь відповіді. І вони мають більше бачення, краще бачення своєї позиції. Ми не закликаємо до того, щоб всі голосували за якусь одну політичну силу. Голосуйте за тих, кого ви собі вибрали. Але виберіть і прийдіть, і віддайте голос. Тому що інакше зовсім буде картина мінятися. Буде тоді тільки байдужа до майбутнього частина суспільства мати перевагу. Ось та основа, на якій побудоване наше звернення. Не бійтеся і не втрачайте надії, бо перемогти всіх ніяка сила не може. Дякую. Запрошую до слова пана В'ячеслава Приховецького. Я думаю, що таке звернення від нас чекали. В такому разі я мав багато дзвінків і писали люди, коли група «Перше грудня» оприлюднить своє ставлення до того, що має відбутися в Україні вже ближче півтора там тижні. Звичайно, що насамперед нами керувало те, що ми хочемо, щоб кожен відчув себе в цій країні людиною гідною. Тобто людиною, яка дбає насамперед за себе. Адже жити після виборів доведеться кожному з нас. Я думаю про молодих людей, яким будувати себе ще належить. І якщо ставитися нігілістично до того, все одно все куплене, все одно все сфальсифіковано, ну то таким ти виростеш і в майбутньому. Для молоді взагалі повинно, ну, взагалі характерно це для будь-якої молоді та дерзновенність у досягнення якоїсь мети. І я вірю, що молоде покоління, яке вже виросло в Україні за 20 років, воно скаже своє слово. І те саме, я думаю, важливо для людей старших, адже вони повинні подумати, що, ну, добре, за кілограм гречки я проживу там кілька тижнів, але як будуть жити мої діти, онуки. Якщо цього почуття відповідальності у людей немає, ну то ми того варті. Бо будь-який уряд, він обирається людьми фактично. Інше питання, в який спосіб, але люди заслуговують того, що вони самі обрали. Отже, будьте уважними, коли думаєте про своє майбутнє і про майбутнє ваших дітей. Сьогодні воно в ваших руках, і ви можете багато зробити справді, просто прийшовши проголосувавши. Дякую. Запрошую до слова пана Євгена Сверстюка. Я бачу такі насереджені і наче зажурені обличчя. Keep smiling. І кожен раз нам здається, що такого у світі ще не було, як зараз є. Насправді було гірше, все воно дуже минуще. І кожен раз приходить нове покоління і застає те саме. 10 заповідей,
яких можна дотримуватися і бути людиною, або йти проти них. І було багато сил, які йшли проти них і скотилися в прірву і забуття. І ми нині маємо ту ж саму ситуацію. Ми повинні нагадувати на кожній кроці, що ми вступаємо в світ, де є певна система координат, не нами встановлена. І в цій системі координат ми повинні бути з гідністю і бути веселими і бадьорими. Я би хотів звернутися до виборців з нагадуванням, що їх залякують. Їх залякують телекамерами, їх залякують списками. І це є зброя слабких залякувати. Не бійтеся. І саме головне, до молоді хотів би звернутися. Доля вирішується не моя. Доля вирішується ваша. Будьте активними і творіть те, що ви маєте творити вже сьогодні. Сміливо і безоглядно. Якщо буде допущено до вашої волі людину підкуплено, людина, яка підкуповує, то майте на увазі, ви голосуєте за корупцію, та людина й далі буде підкуповувати. Як ми. Дякую, пане Євгене. До слова запрошую пана Вадима Скуратівського. Ну, власне, мої колеги вже все сказали. Одне маленьке зауваження. Я перепрошую, як це несподівано, один з останніх ветеранів Другої світової війни, тому що моя мати була партизанкою, і ми пройшли з нею, ну, власне, вона йшла, як у неї на руках, через це тогочасне пекло. Відтак я дуже не люблю насильства, а передовсім мілітарного насильства. А потім якось так склалося, що я став військовим і, зрештою, знову безперестанку спостерігав насильство, тільки вже інституційоване насильство. Так от, одверто кажучи, я приєднався до цього руху, зважаючи на одну таку обставину, дуже не виключено, що демократія в найширшому розумінні, в опозиції і так далі, виграють вибори. Але влада ці вибори фальсифікує. І суспільство може відповісти на цю, сказати, дуже важку обставину насильством, так званою прямою дією, як казав великий французький апологет цього самого насильства Жорж Соре. Я цього не хочу, тому що я знаю, що таке це насильство. І зважаючи на те, що от ці люди, які зібралися тут, ось в цій залі, і, сказати, під дахом цього самого маніфесту, вони рішуче проти насильства, вони за якийсь варіант сатьяграхи. Я приєднався до них. Бачите, йдеться ось про що. Пробачте, маленька академічна пауза з цього приводу. 1830 рік у Франції, тамтешній рух народний Франції, їм знищив попередню політично-економічну систему, замість неї прийшли банкіри, які потім продовж 130 років не пускали інші, сказати, класи, групи, соціальної еліти до влади, до самого перебування в суспільстві. Перепрошую, остання революція мала місце у Франції 1968 року. 130 років на це витратила Франція. А тепер надзвичайною силою, значною інтенсивністю прискорився історичний час. І ми в найближчі 5 років маємо зупинити оцей самий капіталістичний фашизм. Але бачите, його належить зупиняти тільки парламентарними засобами. І зважаючи на це, я приєднався до цих самих шановних людей, тому що вони працюють саме на нормальний український парламентаризм, який тільки може перемінити дуже важку історичну ситуацію цієї країни. Дякую за увагу. Дякую. Запрошую до слова пана Ігоря Юхновського. Шановні пані і панове, я, як і вони всі, закликаю вас вплинути на народ України, щоб усі
безумовно, щоб всі прийшли на виборчі дільниці і проголосували. Чого я не хочу в результаті голосування? Я не хочу, щоб в країні встановилась гегемонія якоїсь однієї партії. Це не потрібно для України. І от, щоб цього не було, я вірю в мудрість народу, який цього не допустить. Бачите, ми знаходимося в такій системі, в якій правлять багачі і кримінальна система. Ми маємо змінити таку систему. Ми маємо вирвати стержень нового розвитку України. Але для того, щоб цей стержень можна було воплотити в життя, повинна бути активність населення. І тому першою ознакою цієї активності є оці парламентські вибори. Тому я молю вас, шановні пані і панове, представники засобів масової інформації, впливайте на людей. Люди мають прийти на вибори. Люди мають не допустити гегемонії однієї якоїсь партії в результаті цих виборів. А далі вони мають думати самі. Я б хотіла, що пане Мирославе, скажіть, будь ласка, кілька ваших слів. Дякую. Я хотів би відреагувати на два можливі закиди. Перший закид, вони всі однакові, за кого я маю голосувати, ви пропонуєте мені голосувати за вибирати менше зло. Я чую цей закид постійно. Отже, моя відповідь на це така. Нинішня адміністрація, нинішня влада зробила все для того, щоб упродовж 2 років усе від керівництва держави в опозицію. Не дає можливість значній частині суспільства окреслити шлях розвитку України. Вона сприяла перерозподілу, дуже несправедливому перерозподілу багатства у державі. І так далі, і так далі. Я вважаю, що цю владу, цю нинішню адміністрацію повинно, треба за ці, власне, прорахунки усунути від влади, дати їй можливість переосмислити свої дії і дати можливість в майбутньому колись знову взяти участь у виборах на іншій основі. Але я протестую, я не погоджуюся з тим, коли ця адміністрація хоче скористатися демократією для того, щоб цю демократію вибачте, усунути. Тому я пропоную не вибирати між добром і злом, між меншим і більшим злом. Я пропоную вибрати добро, яким є усунення від влади нинішньої адміністрації. Це для мене є однозначне добро. Я при цьому не голосую, не закликаю вас до революції і закликаю цю владу, щоб вона вчасно отямилася, щоб ця революція не спалахнула спонтанно. Друге, я не один раз чув, а я думаю, що це звернення викличе таку реакцію. Наївні люди говорять про мораль. Хто серед тих акул нинішнього політичного життя звертає увагу на мораль? Так я хочу ще раз, щоб ми нагадали собі азбучні істини. Коли ми говоримо про правила дорожнього руху, ми всі розуміємо, що це таке і чому вони важливі. Ми всі розуміємо, що виїхати на зустрічну смугу означає неминуча катастрофа. Ми хочемо вас переконати в тому, що правила морального життя є тими самими правилами дорожнього руху. І якщо ми сьогодні, очевидно, в нашому політичному житті виїжджаємо на зустрічну смугу, отже, ми повинні чекати дуже негативних наслідків.
Зробіть все можливе, панове журналісти, для того, щоб переконати суспільство не виїжджати на зустрічну смугу. Дякую. Дякую. Прошу, якщо в когось є запитання, прошу Артема. Добрий день, Артем Карапатський, газета «Комерсант». Вопрос, я не знаю, хто хочет ответить этот пункт. Если все-таки власть к вам не прислушивается, если все-таки будет массовая фальсификация, допускайте ли повторение событий на 1934 года, то есть массовый насильственный процесс, протест в Киеве, что люди действительно будут бороться с возможной фальсификацией этих выборов, и ваше отношение к такому протесту, если он все-таки возникнет? Ми не погрожували нічим у нашому зверненні і не хотіли б, щоб це сприймалося як погроза. Але маємо на увазі, що у розпорядженні суспільства немає танків, немає кулеметів, але в них у цих простих людей є можливість чинити громадський опір. І така можливість, зокрема, реалізовується і тоді, коли виходять на площу і просто стоять, ви це бачили і у нас, і бачили вже зараз по телевізору в арабському світі і так далі. Але є можливість організувати духовний опір владі. І це дуже ефективний засіб. Ми не виключаємо таких вживання, таких засобів в майбутньому, хоча маємо на увазі, що головна політична робота має здійснюватися професіоналами, політиками, а ми не є професіоналами, жодного політика за фахом немає. Хіба що дисиденти, які сиділи свого часу за політичними статтями. Я стараюсь вопрос, как вы отнесетесь к этому, если все-таки люди будут на майте на увазі, що люди вийшли на Майдан у 2004 році, тому що влада їх мала за дурнів і обманула їх портально і сфальсифікувала вибори. Це не було голосування на Майдані за якусь кандидатуру. Це був протест від людей, які демонстрували свою людську гідність. Я думаю, що це вічне право кожного суспільства таке говорити. Я дозвольте, я додам ще, що тому що питання поставлено так, чи можливо, чи буде це. Ну, і закони фізики, і закони суспільного розвитку однакові. На всяку дію є протидія. Чи буде це так, як Майдан був, хто міг тоді передбачити, що станеться те, що сталося. І тому, як це буде, ніхто не знає. Але те, що буде протидія, можна не сумніватися. Але я хотів сказати, що наше завдання. Наше завдання створити для народу України та і для урядів створити певну перспективу майбутнього розумного розвитку, перелом існуючої системи і заміна її іншою системою, яка буде справедливою, який буде панівним середній клас держави, і от буде нормальне політичне і господарське життя. Так що ми фактично вважаємо, що має бути створений певна програма, певний стержень розвитку, в який має повірити народ України. Я особисто відповів би на ваше питання так. Звичайно ж, я буду розуміти, чому народ піднявся на свій протест, якщо справді вибори будуть зманіпульовані. При цьому моє ставлення буде формуватися від того, якими будуть ті протести народні. Якщо вони будуть такими ж мирними, як були в Помаранчевій революції, я буду серед тих людей, я буду ставитися до цього дуже схвально. Якщо ж вони будуть насильницькі, чи, не дай Боже, криваві, то
я буду розуміти, що влада довела цих людей до такого протесту. Я буду винуватити передусім владу. Але мені буде дуже сумно, що ми підемо по хибному колу, яке не виведе нас до того, що нам потрібно. Тому я хотів би всіма силами, і я поділяю бажання інших моїх колег тут, щоб не допустити тих спалахів емоцій, які рано чи пізно опускаються, падають, затихають, а люди залишаються на тому самому місці, якщо не відкинуті назад. Я хотів би, щоб ми йшли вперед, а це означає осмислений рух, це означає розуміння того, куди ми йдемо і що ми хочемо бачити після моменту X. Дякую. Наступні питання, прошу. Роман Кухарук, інформаційне агентство «Нація». У мене до вас питання. Відсутність соціального ліфту в українському суспільстві сьогодні для кількох поколінь українців. Чи вбачаєте ви міру своєї відповідальності за це, вашого покоління? Іншими словами, хто з'їв Україну з хлібом за ці 21 рік і хто поїв своїх дітей? Дякую. Я сьогодні виступав і ще раз хочу вам всім сказати. В Україні відбувається певний стаціонарний суспільний процес. Таких процесів взагалі у світі є два. Україна не є винятком. Процес, якому править олігархія і криміналітет, і в руках якої зосереджена основна маса майна держави, і другий стаціонарний стан, де є правлячим середній клас держави. На жаль, розпад Радянського Союзу і ті події, які супроводжували це все, не могли створити іншого ладу, який зараз є в Україні. Наше завдання – переломити цей лад і запропонувати інший. А відносно того, хто несе відповідальність за те, що робиться, мушу вам сказати, хто б не прийшов до влади, якщо залишиться принцип розподілу майна і рівних можливостей, які зараз є, нічого не зміниться. Треба змінити принципи, і ми маємо прямувати до цього. Я особисто не відчуваю своєї прямої відповідальності за те, що відсутні соціальні ліфти. Я, як представник Українського католицького університету у Львові, готую, власне, молодих людей для того, щоб вони піднімалися соціальними ліфтами вгору. Але якщо говорити все-таки про відповідальність за минулі роки, відповідальність мене як колишнього дисидента, то я можу сказати так, що так, я відчуваю певну відповідальність. І ця відповідальність полягає в тому, що я особисто, не домагаючись покарання моїх кривдників за несправедливі дії, я не навчився розрізнити, з одного боку, нормальне почуття. Я не хочу бачити жодної людини за ґратами, але я забув про те, що злочинні дії мають бути кваліфіковані як злочинні. А оскільки це в Україні не було зроблено ні після комунізму, ні після помаранчевої революції, то відповідно ми ніяк не можемо запустити верховенство права в Україні. Тут моя особиста, так мовити, відповідальність як дисидента, очевидно, є. Я припускаю, що ні. Дякую. Прошу наступне запитання. Надія Юрченко, «Укрінформ». У цьому зверненні ви звертаєтеся до моралі суспільства і немає там звернення до моральності політиків. Оце випадково, чи це просто ви вважаєте, що це марна справа? Тобто я б хотіла, щоб ви оцінили моральність дій політиків під час цієї виборчої кампанії. Це одне запитання. І друге запитання. Очевидне бойове виявлення, навіть чесне, воно мені було й несподіваним, зокрема, я маю от Грузію. І от з вашої точки зору оцініть, що виявлення виборців в Грузії. Дякую.
час іде. Я розумію, ми оцінити моральність політиків, ну, знаєте, як сказати, всі політики – мерзотники. Ну, це ясно, що такого узагальнення ми не маємо права робити. З іншого боку сказати, що в отдельних случаях, значить, є коректи у нас порой. Це теж не відповідь. От відповідь дасть у нас виборчий процес. Після виборчого цього марафону ми збираємося знову на цей раз, треба сказати, виникло самочинно багато організацій, які на громадських засадах, але з великою жертовністю, я би сказав, і з великим професіоналізмом стежить за тим всім, що відбувається в Україні, зараз можемо сказати, що є факти і такі. Чи будуть вони впливати на результати виборів, ми побачимо після них. Хоча можна сказати, що значною мірою вже фальсифікація виборів вже проведена. Чи буде вона такою істотною, що нам доведеться проголошувати, що вибори не дійсні, і збиратися тут на Майдані і чи в інших місцях, і це покаже майбутнє. Що стосується Грузії, тут повинно, ну, мені не хочеться, я недавно там був, там мене друзі і навіть родичі, і я тим не менше нічого не скажу із дипломатичних виркувань. Ну, чесно кажучи, просто треба ці речі знати, якщо провалюється лідер, це значить, що було допущено певні помилки. Це правильно. Тут це загальне правило, яке тут ми маємо. Я розумію, чому ви поставили питання про відсутність згадки окремо про політиків, але я би відповів на це зауваження таким чином. Ті політики, які є при владі, а, скажімо, парламентарі нинішнього парламенту, вони є при владі. Це є частина влади, навіть якщо вони перебувають в опозиції. То до них стосується застереження щодо чинної влади, бо мене хвилює ситуація у парламенті серед усіх категорій, серед усіх партій і серед усіх категорій парламентарів. Що стосується тих кандидатів, які тільки кандидують, вони є членами нашого суспільства. І якщо якийсь кандидат намагається купити чиїсь голоси, то його так само стосуються ті заклики до моральної позиції, які є сформульовані щодо суспільства загалом. Що стосується Грузії, я не маю чіткого, я не досліджував ситуацію там, але в мене таке враження, що програш якоюсь мірою Саакашвілі – це програш Бальцеровича. Це програш людини, котра зробила рішучий крок, рішучий поступ у сфері реформ, які викликали, безумовно, це очевидно кожному реформатору, що різкі, рішучі реформи призведуть до якогось спротиву людей. І вони впали жертвами того, так? Заслужено, я припускаю, тому що, очевидно, треба реагувати на людський біль всюди, де він не є і будь-коли. Так що, я думаю, Грузія вирулить з цієї ситуації. Дякую. Прошу останнє запитання, бо нас потискає час. Злата Угрина, Злата по-українськи. Скажіть, будь ласка, які політичні сили заслуговують на увагу українців і чим повинні українці керуватися, роблячи свій вибір? Питання, які політичні сили заслуговують на увагу українців і чим українці повинні керуватися, роблячи свій вибір? Ну, я думаю, що всі політичні сили заслуговують на увагу українців. Інше питання, що бачити? Тут важливо бачити, що роблять всі політичні сили, і відповідно робити свій вибір. Тому що не можна сказати, от знаєте, от я за цю політичну силу, а інші мене не цікавлять. Ні, хтось цікавить позитивно, хтось негативно, але аналізувати треба в цілому. Тому що
від цього залежить вибір людини і від цього залежить вибір суспільства в цілому. Апелювати треба до всіх, без винятку. Знаєте, я коли чую саме прізвище найголовнішого, то в мене аж трусить от люті. Я йому рішуче не вірю. Але я був свідком сцени. Десь після 2004 року хтось із ваших колег запитав про його дружину, яка політично себе заявила в грудні 2004-го, краще б вона, перепрошую, не заявляла в найближче півстоліття. І журналісти регочуть і кажуть, ну як же ви можете з ней під одною кришею? І раптом цей персонаж, який мені дуже не подобається, якось так по-хлопчачому тихо каже, ну я ж його люблю. Майте на увазі, як сказав великий християнський філософ Володимир Соловйов, чоловік не свадим, треба апелювати до всіх. Іншого виходу у нас немає. Саме тому я й приєднався, перепрошую, не до політиків, а до антиполітиків у вигляді цього самого руху. Маю надію, що ви нам у цій самій сатіаграції допоможете. У цій самій боротьбі, перепрошую, без калашникових і без інших супровідних інструментів. Маю велику надію на вас. Якщо ви цього не зробите, то це скінчиться погано і для вас, і для нас, і для всієї майбутньої України. Кожен повинен мати на увазі, чого він хоче. Він хоче щасливого життя в Україні. Що є Україна? Україна є результат державного самовизначення української нації, українського народу. Має бути чітка програма будівництва цієї держави, української держави. І ті партії, які сприяють будівництву української національної держави, в якій буде існувати консолідація між всіма етносами в Україні, яким буде створена єдина політична українська нація, ці партії повинні бути у парламенті. Дякую. Будемо завершувати. Я хочу перед кінцем подякувати BTV за пряму інтернет-трансляцію, а також інтернет-сайтам, які її прийняли. Це «Українська правда», «Кореспондент», газета «По-українськи», газета «День», «Захід.нет», «Радіо Свобода», «Перець Волинський» з Луцька, «ЛБ.ЮА», «Свідомо», «Фірка» з Івано-Франківська, «Політ.ЮА», «Майдан», «Високий вал» з Чернігова, «Чесно», «Остров Донецька» і «Погляд з Тернополя», а також всім, хто долучився, а я не згадала. Дякую ще раз, сподіваюся, що вам було цікаво, і якщо ви хочете записати якийсь новий коментар, можна це зробити зараз. Дякуємо.